Україна досі потерпає від наслідків газових контрактів Путіна Тимошенко. За даними компанії «Нафтогаз», через кабальні умови економіка втратила щонайменше 32 мільярди доларів. Натомість Росія отримала можливість шантажувати Україну і обмежувати її розвиток. Як наслідок – окупація Криму і війна на Сході. Ці кадри 2009 року бачив весь світ. Від них здригнулася не лише Україна, а й вся Європа. Росія перекрила газовий вентиль просто посеред зими. На особисте рандеву з Путіним поїхала тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко. З Москви поверталася з газом і з новими контрактами. Щоправда, що довелося віддати за них, країна дізналася тільки згодом. Подробиці контракту приховували навіть від тодішнього президента. Це сторінка ганебна в нашій історії. Звісно, через тижні 3-4, через роботу Служби безпеки на мій стіл лягли умови, на яких була підписана ця угода. Умови були настільки жахливі. Контракт Путіна Тимошенко зобов'язав «Нафтогаз» купувати 52 мільярди кубів газу на рік за ціною 450 доларів за тисячу кубометрів. Попри те, що такі умови лягали непідйомним тягарем на економіку і змушували влізати в усе більші борги, Тимошенко продовжувала наголошувати, що врятувала країну. Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України. Лише після Революції Гідності стало зрозуміло, гарантований обсяг був завищений щонайменше вдвічі, як і ціна на блакитне паливо. Для порівняння, нині Україна закуповує лише 10 мільярдів кубометрів іноземного газу на рік. 50 в контракті і 10 зараз. Куди йшли ці 40 мільярдів різниці? Наживлення корупції. Які нашими зусиллями ми зупинили в енергетичному секторі. Проте наслідки цієї оборудки найвищого масштабу країна відчуває і зараз. У «Нафтогазі» збитки від цих контрактів оцінили у 32 мільярди доларів. Це понад третина від усього бюджетного дефіциту у 2019-му. Це харківські угоди 10-го року, які коштували нам окупаційних баз окремо. На тижні у Верховній Раді зареєстрували постанову. Вимагають ініціювати перевірку і національний аудит наслідків газових контрактів, а саму їхню авторку притягнути до відповідальності. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.